Ну, власне, є вже інформація певна, але я зараз не можу вам про неї сказати, оскільки це оперативні питання, які... Так, вони отримуються однією з груп, скажімо, проросійських груп, і зараз іде робота по їх звільненню. Журналіста є підтвердження правоохоронних органів про те, що тіла його і російського перекладача доставлені вже у Харків, і вони туди прибули також і родичі італійського журналіста. І я думаю, що ті структури, які безпосередньо цим займаються, правоохоронні, вони зможуть ближчим часом підтвердити про передачу тіл родичам. Дякую.